Столик бджоляра, дубові ніжки та оббито сосновими досками, розпорками. Чотири розпорочки, якщо ми бачимо внизу. От, на двох розпорках якраз розміщені досточки. Там можна робити поличку. Зверху оббити лінолеумом, щоб не мок дерев'яний столик. От, він є переносний. Висота 74 см. Ширина 80. І він десь виходить квадратний. Трошки одна сторона ширша і дві трошки вужче. От, на нього можна поставити вулик та різне приладдя. А також на ньому можна працювати, в принципі, повноцінно для побудови вуликів, рамок та іншого приладдя. Стоїть він у тіньочку. Ось. Це сама загорожа. Поки що тут стоїть один вулик з українською породою бджіл. І планується поставити тут приблизно 6-7 вуликів. От. Ось ми бачимо загорожку таку.